українці. У палітрі нашого світу існує безліч кольорів. І в кожному куточку планети, відповідно до традицій, одні й ті самі кольори символізують абсолютно різне. Проте всі на Землі знають, які кольори символізують свободу, незламність та гідність. Це синій і жовтий. Кольори українського прапору. Кольори української держави. Кольори української душі. Наш прапор викликає радість та гордість. Він завжди супроводжує нас в історичні для країни моменти. Коли 24 серпня 91-го року синьо-жовтий прапор внесли до українського парламенту. Коли український стяг переможно підіймався вгору на Олімпійських іграх. Коли на орбіті Землі на висоті майже 300 кілометрів над планетою наш прапор розгорнув у космосі Леонід Каденюк. І, звичайно, коли з ним на броні наші воїни звільняли Маріуполь, Слов'янськ, Краматорськ та інші міста і села на Донеччині та Луганщині. Кожен з нас пам'ятає особисті чуттєві миті, пов'язані з нашим українським прапором. У 14-му році взяття гори Карачун мало стратегічне значення. Це була битва не тільки за гору, а фактично за контроль над містом Слов'янськ. Коли ми встановлювали прапор на Карачуні, ми розуміли, що це дуже важливий символ. Символ віри в те, що обов'язково настане день, і цей прапор замайорить в Донецьку та Луганську. У моїй пам'яті назавжди закарбувалася мить нагородження на Олімпійських іграх в Атланті. В далекому 96-му році я, юна дівчинка, стояла на почесному п'єдесталі, і на центральній арені лунав гімн України. Вище від інших здіймався наш синьо-жовтий прапор. І у такі моменти неможливо стримати сльози. Це сльози радості та гордості за свою батьківщину, за її перемогу, за її прапор. У житті бувають такі моменти, коли ти не думаєш про наслідки, про страх або інші емоції. Є речі, які ти робиш, тому що не можеш чинити інакше. Є українське місто Горлівка, є український Донбас, є український прапор, і ти повинен його захищати. Саме про це ми думали в квітні 2014 року. Група українських медиків полетіла до Італії, коли там переживали пік коронавірусу. Ми летіли допомогти та перейняти важливий для України досвід. Ми взяли з собою український прапор. Місцеві жителі знали, що їм на допомогу приїхали медики саме з України. Вони дякували нам. Дехто вивішував у вікнах саморобні українські прапори, а у місті Неаполь на знак подяки Україні гучно пролунали дикі танці «Руслани». Цю мить я не забуду ніколи. Це неймовірні відчуття, коли у переповненій залі з телетрансляцією на весь світ ти чуєш «The winner is Ukraine». Під бурхливі оплески зали ти йдеш на сцену виконати пісню на біс, в руках в тебе синьо-жовтий прапор України. Ти помічаєш в залі українські прапори і розумієш, що на рідній землі зараз ніхто не спить. Всі святкують перемогу рідної України. Такі моменти заряджають енергію на все життя. Енергію на боротьбу, на нові звершення, заради нових перемог України. Мінама ятамда, сары мава байрак, эн муим мирасимлерина яраштырайда. Онын инберабер, Хырымда 2014 елына кечердым. Онын алтында бутун ижгалиха каршы наразылыклар кечті. Оны бутун мемури биналардан дешетлі сыдырдылар. Сонун ажы, Украина байрагыны коруп, милли мәжлис бинасындан оны чыгармага рухсет этмедилер. Володимир Балухны исе даму үстүндө байрак асылган үчүн апысханеге капаттылар. Цей прапор по-справжньому став символом свободи. Він обов'язково знову замайоріє в українському Криму. А прапор, що я вивезла з собою з Криму, я поверну додому. Кадри з Євро-2012, де я радію переможному голу Андрія Шевченка, облетіли весь світ. Тоді мені було тільки 6 років, і багатьох речей я ще не розумів. Але я точно знав, що означає Україна та наш синьо-жовтий прапор. Цей прапор я вивішував у вікно під час Революції Гідності. Цей прапор і сьогодні зі мною. Колись я буду дорослим, і в мене буде син. Я візьму його, візьму цей прапор, і ми підемо на матч збірної України. Сподіваюсь, це буде фінал чемпіонату світу, і там нас чекатиме тільки перемога. Я ніколи не забуду, як ще до президентства на День Незалежності України ми поїхали виступати до наших захисників
на Донбас. Хлопці на блокпосту попросили нас підписати їм прапор. Єдині слова, які ми тоді могли написати, були очевидними. Повертайтеся живим. Вірю, що для наших воїнів український стяг завжди буде оберегом. Наш прапор символізує мирне синє небо та золоту родючу землю. Сьогодні ми робимо все, щоб рідна земля була засіяна не снарядами, мінами та кулями, а чорнобривцями, волошками та мальвами, щоб на нашій землі наступив довгожданий мир, щоб український прапор майорів і на Донбасі, і в Криму, щоб під цим прапором наша Україна жила і процвітала ще не одну тисячу років. Дорогі українці, розкажіть сьогодні в інтернеті свою історію про синьо-жовтий стяг. Розкажіть своїм дітям, що означає наш прапор, чому його потрібно любити та поважати. Вивісіть прапор зі свого вікна, чи пов'яжіть на руку синьо-жовту стрічку. Або просто про себе в душі попросіть у Бога процвітання для нашої країни. Країни синьо-жовтих кольорів. З Днем Державного Прапору, дорогі українці!